Астрологічний прогноз на 21 грудня. Овен. Життєвий потенціал на високому рівні. Великий інтерес до справ дозволить домогтися успіху в певних діях. Зростають творчі здібності, дар переконання. Не виключена фінансова удача, пов'язана з виграшем або вдалою покупкою. Тілець. Труднощі й перешкоди, що стоять на вашому шляху, скоро закінчаться. Сміливо рухайтеся вперед. Чим далі ви просунетесь, тим легше буде йти. Підтримка може прийти з абсолютно несподіваного боку. Не відмовляйтеся від допомоги. Близнюки. Зверніть увагу на своє здоров'я. Життєвий потенціал на низькому рівні. Не виключені травми, загострення хронічних захворювань. Несприятливими є будь-які фізичні навантаження або напружена розумова робота. Рак. У цей день велика ймовірність сімейної сварки. Якщо вам вдасться її уникнути, то все буде сприяти вашому успіху. В сімейній атмосфері запанує повне взаєморозуміння. Стримуйте свою гординю. Не звертайте увагу на дрібні неприємності. Лев. Прекрасний час для спілкування з протилежною статтю. Випадкове знайомство може згодом перерости в тривалі гармонійні відносини. Не виключений фінансовий успіх, пов'язаний з подарунком або вдалою покупкою. Підвищені вимоги до партнера або власні промахи викличуть образу і сльози близької людини. Діва. Цей день сприяє боротьбі з власним его. Ви будете прагнути до участі в різних дискусіях і суперечках. Сила почуттів позитивно вплине на ваш емоційний стан. Великий інтерес до справ дозволить домогтися успіху. Терези. Сьогодні потрібно обмежити себе в своїх бажаннях, присвятити день духовному розвитку. Постарайтеся позбутися поганих звичок і уподобань. В результаті ви отримаєте великий духовний і фізичний потенціал. Він необхідний для подолання життєвих перешкод. Скорпіон. Пасивний день. Не квапте події. Можлива деяка незахищеність. Вам необхідно зосередитися на духовних проблемах, прислухаючись до голосу своєї інтуїції. Сприятливі лікувальні процедури. Більшу частину дня проведіть на природі разом з дітьми. Стрілець. Несприятливий для здоров'я день. Життєвий потенціал знизився. Напружена фізична робота або втома, що накопичилася, може призвести до підвищеної дратівливості або нервових зривів. Не виключена агресія з боку сторонніх осіб. Уникайте категоричності і жорсткості в висловлюваннях. Козиріг. Сьогодні жінки-козироги опиняться в центрі уваги шанувальників, які в майбутньому допоможуть піднятися по кар'єрних сходинках. Чоловіків козирогів чекає втілення в життя давніх планів. Також життєва енергія позитивно вплине на ваше особисте життя. Водолій. Життєвий потенціал починає зростати. Вам буде легко впоратися з найскладнішими завданнями. Зірки радять не упускати сприятливий момент для зміцнення соціального і матеріального становища. Риби. День відзначений втратами, різким погіршенням матеріального становища. Будьте економніше і тримайте під контролем сімейний бюджет. Бережіть нервову систему. Стреси і емоційна неврівноваженість можуть стати причиною вашої недуги. Це був астрологічний прогноз на 21 грудня.